Доброго вечора, Віктор Володимирович. Доброго вечора. Раді, що ви відгукнулися на наше запрошення. Скажу вам відверто, що тема програми народилася сама собою з мого оточення. Маю друзів різного віку, які мають дітей різного віку. Зараз вони всі зосереджені навіть не на літньому відпочинку, а на тому, як вони будуть продовжувати навчання. До того вони говорили, як вони навчалися останніх там кілька місяців дистанційно, а тепер всі з тривогою чекають, як це буде відбуватись далі. Стали обговорювати, хто б нам це міг прокоментувати. Одномоментно народилася відповідь, хто це. Тому я вам дякую за можливість спілкуватися сьогодні від себе, від імені наших глядачів. Хоча говорити будемо не тільки про освіту, одразу скажу, але все-таки почнемо з того, що турбує, як я розумію, людей зараз дуже сильно. Карантин, дистанційна форма навчання, розгубленість, тому що не готовими виявилися і педагоги, і учні, та й батьки, власне, тому що вони мали вирішувати ще й організаційних багато моментів. І от вересень скоро, а ситуація, видно, по всьому не змінюється з епідпоказниками. Очевидно, це карантин буде й далі, знову дистанційне навчання, Zoom і так далі. Я читала статтю в «Україні Центр», де ви знаходите плюси в карантині. І досить аргументовано. І я думаю, що батьки, які почитали, можливо, трохи заспокоїлися. Але тим не менш, ви чітко даєте і, скажімо, больові точки цієї форми навчання. Тож, до вересня, як вважаєте, є час впоратися із ними? І якими були б ваші рекомендації? Про Міносвіти ми зараз поговоримо окремо, але батькам. Ну, тобто те, що залежить від них самих, в них вдома, і дітям теж. Ну, чому я сприймаю ситуацію, яку склалась, як виклик? Будь-який виклик дає можливість робити щось нестандартне, подивитися під іншим кутом зору на шкільну освіту і може розрулити чи почистити ті авгієві стайні, які багато десятиліть накопичувались. Мені дуже подобається фраза колишнього американського секретаря з питань освіти, це так їхній міністр називається, Анрі Дункана, який говорив про ураган Катріна, що найкраще, що сталося з освітою Нового Орлеану за останні 100 років, це ураган Катрін, який зруйнував фізично місто і всі школи Нового Орлеана. Їм довелося відбудовувати не просто будівлі, а по-новому створювати систему освіти Нового Орлеана. І сьогодні в штаті Луїзіана, в місті Орлеан, є наймодерновіша, яка увібрала всі передові ідеї системи освіти в Сполучених Штатах. Так от, найкраще, що сталося з українською освітою за останні 100 роки, це епідемія коронавірусу і карантин, тому що це теж виклик, який дає нам нагоду подивитися, що реально в школі відбувається, що та класна урочна система в переповнених класах, якщо це обласний центр, вона є вкрай неефективною. І нарешті подумати про те, що треба було б думати ще 50-30 років тому про індивідуалізацію навчання. І от сьогодні це змушує робити карантин. Бо якщо ми опинимося не в зеленій зоні, де буде як було, а ну, в червоній то взагалі, а там помаранчевій зоні, це нам уже санітарні лікарі диктуватимуть ситуацію, то нам треба буде шукати якийсь змішаний варіант навчання і використовувати дистанційні форми. Але будемо чесними, те дистанційне навчання, яке було, ну, по суті, це було домашнє навчання з використанням в тій чи іншій мірі дистанційних форм втручання з боку школи. Тому що більше шкіл виявилось не готовими. Швидше питання контролю, так, здійснювалося через... Ну, так, дала завдання по Вайберу там, і таке інше. Це не є... У нас нема платформ для дистанційного навчання, шкільних платформ на кшталт Коусера чи Прометеус. Там. Я не кажу вже платформи регіональні. Це треба було робити багато років тому, бо карантин був щороку в Україні. По грипу там на 2-3 тижня. Але в журналах записали, якісь завдання дали. Система так працювала, і як сніг у нас несподівано випадає, так карантин щороку несподівано випадав. І якось ми отак от робили вигляд, що нічого страшного не відбувається. А сьогодні треба думати і дивитися, що робить світ. От якщо в Новій Зеландії придумали таку форму, як соціальну бульбашку, social bubble, тобто навчання в малих групах, які матимуть мінімум контактів з іншими. Там буде всього кілька вчителів.
Там один природничник. Це інновація в них пов'язана з карантином? Так, так, в зв'язку з карантином. Там не треба буде в масках ходити і не треба буде видраювати, бо це ж потім алергії ці всі приміщення, тому що це обмежено. Якщо хтось захворіє в бульбашці, на карантин йдуть всі з бульбашки. Не хворіє, чудово, але це навчання в малих групах. Чи там американська компанія Steelcase пропонує 57 варіантів організації, як вони пишуть, post-COVID Lenin освітнього середовища, посткарантинного, де, знову ж таки, тренд індивідуалізації, робота в групах, але зрозуміло, що там класи, де 90 квадратних метрів, і там було по 26-28 учнів, а тепер буде по 12. Уявіть собі в Україні, скільки це б коштувало. Італійці там на 3 мільярди євро. Весь бюджет української освіти, не буду казати, щоб не шокувати нашу публіку, для того, щоб закупити нові меблі, нові стільці, які знову ж таки даватимуть можливість індивідуалізації роботи в групах. Тобто у світі карантин змусив кинути колосальні гроші в шкільну освіту. Віктор Володимирович, ви вірите в те, що до вересня можна підготуватися в Україні до карантину? Правда, наше життя наступне. Не всюди навіть є інтернет. Не всюди він навіть є. Я вже не кажу про технічне забезпечення, що не всюди вистачає комп'ютерів для роботи вчителів, і не кожна, ну там сільська і навіть міська дитина має гаджет. А якщо в родині двоє дітей, це ще складніше. І ви вірно зауважили, це коштує певних сум для держави. Ну знову ж таки, правда така, що у нас навіть бракує лікувати хворих на ковід, не кажучи вже вчити школярів в умовах ковіду. Ви розумієте, суспільство має ставити пріоритети. Якщо у нас із фонду, який спеціально створений для боротьби з епідемією, ну я не пам'ятаю там точно відсоток, який пішов на дорожне будівництво, то все на світі може почекати. Дороги теж можуть почекати, їх у нас дурні дороги, це хронічна проблема була і буде. Так? Так, так, так. Ну, ще додавалась третя проблема – Росія 6 років тому. Дурні дороги і Росія. Три проблеми в Україні. Діти почекати не можуть. Діти ростуть і виростають. 1 вересня школи мають запрацювати. Тому мають пріоритети. Оці кошти треба було кинути на шкільну освіту. Те, що було там, я розумію, що можливості пролобіювати там поліції чи дорожним цим значно більше, ніж освітян. Але потім це намікнеться 1 вересня. Тому сьогодні ще не пізно терміново зрозуміти пріоритети і переорієнтувати фінансові потоки саме на шкільну освіту. Сьогодні фінансування шкільної освіти в нинішній ситуації має збільшуватися в рази. Не на 10-20%. Ми зробили прямо протилежне. Ми забрали шкільної освіти гроші під приводом боротьби. Хто скаже, що ми розумні? Давайте. Це, очевидно, цей запит має йти від батьків, правда? От дивіться, наша програма стала можливою, ну, тому що до мене зверталися, чи не могли би ви спитати в когось, хто розказав би нам, як діяти і взагалі ну, в якому напрямку дивитися. Очевидно, цей запит має йти не тільки до журналістів, а й до політиків місцевого рівня, чи можливо звичайно, навіть тим більше, що вибори. Батьки ж будуть голосувати чи не голосувати за тих чи інших політиків. Якщо ми бачимо абсолютно безвідповідальних політиків, то хто нам доктор, ми ж за них голосували. І будемо потім на місцевих продовжувати обирати таких безвідповідальних. Як вважаєте, на рівні області можна ситуацію якісно поліпшити? Чи все-таки це завдання, от ми ж сьогодні говоримо про децентралізацію всіх процесів, так? Так, звичайно. Фінансових в тому числі, але й ухвалення рішень, ніби як сьогодні має більше повноважень місцева громада? Ну, звичайно, власне, я кажу про ті питання, які мають вирішуватись в основному на місцевому рівні і навіть на рівні школи. Ну, хто заважає директору школи зробити один чи два зелених класи на подвір'ї? Просто колоди, є дешеві варіанти, є купа зразків в інтернеті. І поки буде тепло, там вересень, жовтень, дітки на природі будуть собі спокійно і мінімізуємо ми можливість заразитися. А друге, що діти ж просто задоволення будуть отримувати. Чи прогулянкові уроки там розвивати. Тобто багато питань можна вирішувати і на рівні школи, і на рівні області. Ну і зрозуміло, що на рівні країни треба було переорієнтувати левову долю
фонду боротьби із COVID кинути саме на освіту і саме на шкільну освіту. Віктор Володимирович, я резюмую нашу з вами цей блок розмови. Отже, порада батькам бути активнішими в своєму запиті до, наприклад, політиків чи виконавців, функціонерів від влади місцевого рівня. І порада директорам шкіл, навчальних закладів організовувати все-таки максимально адаптоване до цих обставин навчання. Так, так. І давайте припинимо боротися з поборами. Те, що ми останні роки агресивне середовище навколо школи створювали. Сьогодні в нинішній ситуації всі можливі і неможливі ресурси треба залучити на допомогу школі. Ти можеш організувати там допомогу в створенні зеленого класу і власними руками прийти допомогти? Допоможи школі, це для твоїх власних там дітей зроблено. Тобто тут це має бути загальнонародна сьогодні, я гучними словами, ледь не компартійними кажу, але це має бути загальнонародна сьогодні робота по тому, щоб створити інший освітній простір і іншу шкільну освіту. Ну, милости від природи і зверху ми ж традиційно не дочекаємося. Давайте поговоримо про побори в школі. Це один із блоків розмови, хоча швидше він тотожній. Я хотіла в контексті політики про це з вами говорити, але все ж, уже почали цю розмову. Свого часу ви мали кримінальні справи, навіть порушені проти вас, за побори в школі, тому що було створено фонд. Та не зовсім так. Я вперше в історії України була задіяна стаття, я вже номер не пам'ятаю, незаконно встановлена плата за навчання. А, незаконно. Тобто офіційно зареєстрований благодійний фонд, куди ті, хто хотів, які написали заяву, вносили аж 10 гривень, уявіть собі, аж 10 гривень, було кваліфіковано як незаконно встановлена плата за навчання. І я казав слідчому, подивіться, куди ж кошти йшли. Якщо це кошти йшли там на створення умов, вибачте, на туалетний папір чи на ксерокопіювання, то це що, плата за навчання? Це умови, які самі батьки створювали, тому що це не фінансувало з міського бюджету. Ну, зрозуміло, що ця бульбашка лопнула і справу припинили за відсутність складу злочину, але тоді треба було робити передвиборчу зачистку і, відповідно, шукали, до чого причепити. Тема стосувалась політики, зараз ми до цього повернемося, але я би хотіла все-таки зупинитись на тому, що все одно батьки фінансово беруть участь у процесі навчальному. Все одно. Тобто це є в кожній школі. Ми можемо про це або говорити, або робити вигляд, що цього немає. То, може, все-таки, на ваш погляд, краще вже з'ясувати, що немає абсолютно безкоштовної освіти, в тому числі і шкільної, в Україні. І якось цей процес уже, ну, впорядкувати. Треба припинити гратися. Ну, от, влада, особливо місцева, і деякі там міські голови традиційно забороняють побори. Перше, хто може мені заборонити, є закон про благодійність і благодійні організації, витрачати свої гроші, куди я хочу, в тому числі на освіту. Ніхто мені не може заборонити, це моє конституційне право, мої гроші витрачати, куди я хочу. Друге, у нас є міф про те, що десь там на Заході усе безкоштовно. І коли ти людині починаєш розказувати, ну так сталося, що мої внучки вчаться в німецькій школі, я дуже добре знаю реалії німецької освіти, що, наприклад, в Німеччині всі підручники платні, що коли я йшов на свято в гімназії в Бохумі, я за таким тортом ішов, який спекла моя донька, його там розрізали на шматочки на буфеті, і для того, щоб покуштувати, який торт спекла моя донька, я пішов, поміняв 5 євро на жетончики, це така шкільна валюта, і купив, ну, і до торта, а це йде в фонд підтримки цієї гімназії. Там маєчки з символікою гімназії, я купую, і відповідно, і це все. Там випускники цього року влаштовують там чи день вафельок, чи ще щось для того, щоб заробити собі на випускний. Тут всюди залучають додаткові кошти, в тому числі кошти батьків.
Але роблять це прозоро, чітко і зрозуміло. Та в нас теж в основному роблять прозоро і чітко, під дулом пістолета. Ну, які можливості освітнього рекету, директора чи вчителя? Це все роздута компанія, яка абсолютно популістська. Красиво звучить. Ну, загравання з, вибачте, я ж мамами, воно ж ні до чого хорошого не призводить. Оцей псевдогуманізм і оці всі популістські. Ми живемо в надзвичайно бідній країні. Це найбідніша країна Європи. І найближчі 20-30 років без залучення батьківських коштів треба батькам сказати, що це інвестиція в освіту ваших дітей в бідній країні. Це шанс для ваших дітей, а не побор. Ну, зрозуміло, що дурні витрати там на тюль чи ще на щось треба припинити, але якщо це розумні витрати інвестиції в освіту дітей, то їх треба заохочувати і припинити оцю всю популістську маячню, яка у нас іде під прапором боротьби з так званими поборами. Ви вірно зауважили, що це загравання і якась така ситуація, коли вчитель мусить загравати. Я про соціальний статус вчителя в Україні в цілому. У нас в одній з наших програм у гостях був військовий, і ми з ним обговорювали питання статусу військовослужбовця в Україні. І от війна на Сході дала теж, як би це не дивно звучало, свої плюси. Ми поговорили про те, що вона згуртувала, по-перше, людей всередині країни, вона згуртувала військових один біля одного. Навіть дідівщини не стало, чи стало, скажімо, її менше, тому що вояки розуміють, що сьогодні ми з тобою стоїмо плече о плече, а завтра ми закриваємо один одного. І, в принципі, статус військового став вищим. Люди з більшою повагою ставляться. І держава звернула увагу фінансову, в тому числі, на те, що треба захищати свою країну і тих людей, які її захищають. Що має відбутися в Україні, аби звернула увагу держава на вчителя, аби він не був з протягнутою рукою ні на тюль, ні на туалетний папір, ні на якісь інші там свої потреби, чи я не знаю? Ну, що має відбутися? Уже відбулося освітня катастрофа. Ми ж розуміємо, що сьогодні, ви подивіться результати ЗНО. З математики ті, хто вибрали математику і свідомо готувалися, при мінімальному пороговому балі, який встановлено було 9 балів, це на межі сліпого тицяння вгадувань, 13% не склало математику. Якщо завтра ЗНО з математики стане обов'язковим і буде серйозний пороговий бал, у нас 90% не складе. У нас ми роздаємо всім підряд тоді атестати, тепер уже свідоцтво про здобуття, а вони її не здобувають. А потім у нас маса людей, які мають корочку про вищу освіту, але без середньої, іноді без початкової. Людина закінчила університет, а вона функціонально неграмотна. Вона літери складати вміє, а вона текст простенький не розуміє. А там дивлюся в Фейсбуці, в неї ж солідний університет, значиться. Нас спіткала освітня катастрофа. Ну, не хочеться використовувати такі слова, як дебілізація нації там, чи ще щось, але, на жаль, цей процес іде. Ми найбідніша країна Європи. Ми живемо в суспільстві знань. Постіндустріальному суспільстві, де ось сіра речовина, неприродні ресурси визначають багатство нації. Якщо ми виявилися внизу найбіднішою країною, то проблеми ось тут, перш за все, в освітній сфері. Що ще має відбутися в країні, щоб і влада, і батьки, бо сьогодні ж агресивне середовище навколо школи створюють «я ж мами», зрозуміло, що так рухатись не можна. І замордований вчитель-жебрак він ніколи не забезпечить. І коли в суспільстві нульовий рівень престижності знань, то це суспільство приречене на деградацію. Тому вже відбулося, це ще вчора відбулося. На жаль, нам треба робити, як колись робили американці, коли була національна доповідь, яка називалась «Нація в небезпеці». Сьогодні треба не піар-проектами займатися, там, НУШ і все інше, я розглядаю як винятково, а подивитися, що реально відбувається, яка освітня катастрофа нас спіткала, і адекватні кроки робити.
виходу з країни. Дмитро Володимирович, в зв'язку з тим, що ви говорите, і з тим, чим ви займаєтесь, і скільки займалися, очевидним стає наступне питання. Чи маєте ви намір з однодумцями бути в політиці або у владі, скажімо так, для того, щоб ці ідеї з ідей перетворилися на план дій, і який вже мав би механізми втілення свого? Сьогодні політика є в вашому житті? Ви тричі депутат обласної ради Кіровоградської. Потім, наскільки я зрозуміла з прочитаного в інтернеті, ви для себе це питання закрили. Питання роботи у владі в тій чи іншій, виконавчій чи законотворчій? Ви розумієте, остання моя робота тут в нашому регіоні, я в 2005 році сходив в начальники. На хвилі помаранчевої революції я невеликий, короткий час був начальником управління освіти облдержадміністрації. На жаль, я не побачив ні на місцях політичної волі робити серйозні зміни, ні в країні, бо тоді освіта перейшла в руки соціалістів. Станіслав Миколаєнко, наш земляк, і в нас діаметрально розходились погляди на те, що варто робити в освіті. Тому я попрощався з легкістю з цією посадою, і останні 15 років я не працюю в нашому місті, в нашій області, ну хіба що десь, де є зацікавлений голова райдержадміністрації, можу семінар провести. Тому я між двома містами, між Києвом і рідним Кропивницьким знаходжуся. Якщо буде запит, якщо будуть можливості, я працював директором гімназії, тут поки була можливість реалізовувати себе, свій освітній проєкт і бачити результати. Коли я побачив, що змінилося все тут, то зрозуміло, що працювати далі в тій ситуації, коли тебе підставляють, порушують кримінальну справу чи незаконно звільняють, ну це ж треба дуже не поважати себе. Я був тією гускою, яка несла золоті гімназійні яйця. Казочку ви пам'ятаєте, гуску там зарізали, ну гуска не чекала, поки її тут зарізять, гуска полетіла туди, де є запит. Якщо буде запит на регіональному рівні, поки що я його не бачу. Я готовий попрацювати на благо міста і області, але цього запиту я поки що тут не ідентифікую. Немає вам політичних пропозицій? На носі вибори, це вже жовтень, і ви би прикрасили список будь-якої політичної сили? Ну, скажімо чесно, була пропозиція політична рік чимось тому до команди нинішнього президента долучитися і стати довіреною особою в регіоні, але це було для мене абсолютно неприйнятним із багатьох причин. Я сьогодні до зустрічі з вами готуючись, про всяк випадок заглянула на сайт Кабінету міністрів України, тому що міністри так часто міняються, різні, що краще, от якщо програму готуєш, в той день коли перевіряти, чи все так, як було ще вчора. Зараз це Сергій Шкарлет, якщо я правильно наголошую, до того був Полюхович, до того були ще, відбуваються постійні зміни. Ви щойно пояснили, що в команді нового президента не захотілося вам працювати, але ж, ну як вам сказати, якщо є пропозиція працювати не на президента, а працювати на громаду. Не було у вас такої ідеї? Ну, тобто, вам не дуже імпонує, там, скажімо, головний персонаж, можливо, але все-таки вам дають в руки інструмент реалізації тих ідей, які ви зараз озвучували нам. Я знаю, що ви часто буваєте за кордоном. Це і Штати, це і Європа, де ви вивчаєте досвід інших країн. Відповідно, вам є чим поділитись. То, може, скажімо, там, власні вподобання, чи амбіції, чи інтереси, чи якісь там негативні моменти відсунути, аби працювати на користь громади. Нема проблеми. Мене не. От, якщо ви читаєте мене в Фейсбуці, я ніколи не критикую особистості і не переходжу на особистості. Мене ж згадав барикади помаранчевої революції. Мене якось Ігор Рафаїлович Юхновський, наш патріарх освітньої сфери, вчив, що Вікторе, ви ніколи не називайте прізвищ. Люди ведуть себе так, як система їх зобов'язує, якщо вони в тій системі знаходяться. Критикуйте явища, процеси, систему, ви себе так послаблюєте. Тому я не збираюся там з якимись особистостями, вони мене мало цікавлять, мене цікавлять, що ними рухає, і як можна той чи інший освітній проєкт і ті чи ідеї реально реалізовувати. Ну, російською мовою служить би рад, прислужуватися тошно.
Тому прислужуватись і десь просто заради того, щоб сісти в якесь крісло, навіщо? Це вже давно пройдений етап, в різних кріслах перебував, але крісло – це має бути дійсно інструментом, ви абсолютно правильно сказали, для того, щоб ці ідеї реалізувати. Поки що я не бачу на рівні регіону ні політичної волі, ні якихось реальних, скажімо, і економічних, фінансових і всіх інших передумов, щоб можна було тут зробити революцію освіти. В 90-ті роки я це бачив. Я повернувся після аспірантури з Києва для того, щоб реалізувати проєкт створення відродження Єлисаветградської гімназії. Я цей проєкт тоді міг реалізувати в надзвичайно тяжких умовах економічних 90-х років розгулу бандитизму і всього іншого, але тоді вікно можливостей певне було. Зараз я його не бачу. Ще трошки про політику. Ви сьогодні сказали, працюю між рідним Кропивницьким і Києвом, доводиться працювати на два міста. Але коли перейменували місто, у вас брали теж інтерв'ю мої колеги, і, ну, правда, там обговорювалося, саме в цій розмові обговорювалося питання Златополю і Інгульську, можливо, і ви сказали, що ні те, ні інше, але Єлисаветград було б органічно для Кропивницького сьогодні, Кіровограда тоді. Це дуже така гостра тема, якщо ви пам'ятаєте, і мітинги були, і сварки там страшенні з цього приводу. Вона підігрівалась політиками різних напрямків, кожен хотів мати свій електоральний бонус і так далі. Але говоримо чисто про історію створення цієї назви, історію міста і таке інше. Кропивницький, як на ваш погляд, відображає історію міста? Це прийнятна назва? Ну, звичайно, не відображає. Ми чудово розуміємо, що це абсолютно штучна назва. І Марко Лукич перевертається в труні на Харківському цвинтарі. Я сподіваюся, що його прах ніхто не потурбує і сюди не перенесе. Бо якби був зв'язок з потойбіччям, він би, мабуть, нам сказав багато незлих тихих слів з приводу цього. Зрозуміло, що це місто народилося як Єлисаветград, фортеця Святої Єлизавети, і багато років я боровся за повернення справжньої назви цьому місту. Всі інші назви, ясно, що будуть несправжніми. І ви подивіться, чи відбувся ребрендінг міста після того, як з'явилася назва Кропивницький. От де і в чому він відбувся? Я його не бачу, чесно кажучи. Ну, десь там ресторація Кропивницьких, чи десь там на майці Вуса, але це не той ребрендінг, який… Кропфест ми мали в Кропивницькому. Ми не стали туристичною мекою, театральною там і таке інше, як це обіцяли ті, хто, і ніколи не станемо, чесно кажучи. Тому я за все справжнє, і в освіті, і в історії, і в назві міста, от то була справжня назва. Ну, на жаль, на тій хвилі було проігноровано і думку мешканців цього міста, і просто здоровий глузд. Віктор Володимирович, повертаючись до того, чим займаєтеся зараз, ви співробітник навчально-методичного центру з питань якості освіти, говоримо знову про неї, і про систему оцінювання. От ви сьогодні вже зачепили цю тему. Для мене ЗНО – це взагалі темний ліс. Я ще дитина, ну, зразка початку радянських часів, а потім уже Україна, але все-таки у нас були іспити. І як, можливо, тому що я динозавр, я досі вважаю, що під час іспиту можна більше зрозуміти, хто перед тобою, на що він здатен, і що він знає, а чого він дійсно не знає. Ну, в особистому контакті, мені здається, це простіше. А от ЗНО це десь пощастило, а десь навпаки, людина розгубилася і в стислі терміни, в непростій емоційній атмосфері працюють же діти, не спрацювала на всі свої там можливості, які вона демонструвала протягом навчального періоду. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, така сама, як у Вінстона Черчилля щодо демократії. Це найгірша з усіх систем, але людство нічого кращого не придумало. ЗНО – це найгірше стандартизоване тестування, але в умовах в Україні, коли чесних усніх іспитів тет-а-тет, і ще й в радянські часи їх не було, то іншого варіанту немає. Інша справа, що в тій формі ЗНО, яке є зараз, воно вже застаріло. Якщо будь-яка система не розвивається, вона деградує.
От Ігор Леонідович Лікарчук, один із батьків ЗНО, постійно про це підкреслює, ну не може бути зразок 2012 року актуальним у 2020 році. Його треба вдосконалювати. Аналізувати, наприклад, в Ізраїлі є психометричний тест єдиний. Подивитися, а як ізраїльтяни і чому вони пішли саме таким шляхом, можливо, дійсно подивитися, як це зробити. Чи можливо придивитися? Він на школярів розрахований? Для школярів цей тест? Так, для вступників, абітурієнтів, які в університети вступають, у них єдиний психометричний тест. Чи як складають абітур в Німеччині, і він є абсолютно об'єктивним. Ті, хто потім іде в університети, на фініші зі школи. Там теж письмові. Там. Тобто треба аналізувати і треба, скажімо, цю систему. Чи сьогодні є потреба робити на папері? У нас багато дітей, для них це мука від руки писати. Вони ж звикли ось так от працювати, а тут вони йдуть на тести, і їм треба оце мучитися, витрачати, якщо є можливість зробити абсолютно нормально комп'ютеризовані варіанти цих всіх тестувань, і давно треба зробити. Я вам більше скажу, ми чи не єдина країна, яка міжнародні порівняльні дослідження ПІЗа проводила в паперовому варіанті. Ми і Молдова, здається. Всі інші проводили винятково на кінчиках пальців. Те, що діти ручкою не володіють, це не біда, як вважаєте? І та ж сама індивідуальна форма навчання, або, скажімо, коли це менше спілкування, ніж раніше ми звикли в класах по 32 людини, а зараз ви кажете про бульбашку, наприклад, ну, до прикладу, да, в якій там буде 10 чоловік. Ми не втрачаємо за комп'ютеризацію, за індивідуалізацію вміння комуніціювати в соціумі з живою персоною? Звичайно, втрачаємо. Тут, якщо мова йде про якісь технічні навички, ну, колись нас лякали катастрофою, якщо ми почнемо ось такою кульковою ручкою, а не пером. Ну, і приводили приклад, от як гарно там 100 років тому, натиском і таке інше. Ми живемо в швидкому світі. Тому писати від руки чи ще щось сьогодні в швидкому світі треба клавішами. А те, що стосується соціалізації і всього іншого, зрозуміло, що ніколи дистанційне навчання не замінить живе спілкування і навчання тет-а-тет у майстра. Зрозуміло, що має бути майстер, в якого я повинен навчатися. Оця дистанційна освіта на Заході, скажімо чесно, сприймається як освіта для бідних. Ті, хто не мають можливість проплатити, вони мають можливість через Коусеру і інші платформи чомусь навчитися. І цей варіант теж добре, що він є. І для бідної України він теж прийнятний. Але живе спілкування, його ніхто не замінить. І зрозуміло, що саме в цьому соціальної інтеграції і комунікації роль школи чи університету. Гарвард не просто дає можливість здобути знання і війти в соціум, з яким ти потім будеш робити бізнес чи наукову спільноту. І там, перш за все, ось ти в те коло людей війти, навчитися з ними вибудовувати стосунки і таке інше. Тому це теж одна із функцій освіти. Центр, в якому ви працюєте, випрацьовує пропозиції або, скажімо, методичні рекомендації для того ж Міністерства освіти і науки. Тобто це місце, де ви свої знання можете застосувати, запропонувати, і вони будуть використані. Не тільки для Міністерства, а для звичайної школи. Я провожу семінари, які стосуються питань самооцінювання якості роботи школи, вибудовування внутрішніх систем забезпечення якості. Я підготував 2 посібники, зібрав купу матеріалів і, власне кажучи, це моя робота – допомогти школам створити таку систему, яка б працювала. До речі, в Кіровоградській області я зараз дуже радий, що та ж Катеринівська об'єднана територіальна громада –
проявила інтерес, і я буду в ролі, скажімо, ментора працювати з цією громадою. У минулому році в мене була можливість попрацювати з двома школами Новоукраїнки, 4-ї, 8-ї школою, і я сподіваюся, що це був певний імпульс. І деякі речі, до речі, які ми створили в рамках тодішньої співпраці, от ми створили сторіночку «Ненудна дидактика» в Фейсбуці. Там уже майже 8 тисяч учасників з усіх регіонів України. Це була ініціатива, яка народилася в нас новоукраїнці. Тому все це ми робимо. З департаментом освіти Кіровоградщини ви працюєте з облдержадміністрацією нашою? Ну, я маю нормальні стосунки з нинішнім керівником. Якоїсь ініціативи, чесно кажучи, від департаменту стосовно побудови систем якості освіти я не відчуваю в останні роки. Але коли, наприклад, 2 роки тому треба було проаналізувати паперопотоки, мені надали всі можливості попрацювати в нашому обласному управлінні. Я проаналізував те паперове божевілля і, відповідно, подав всі ці речі на наше міністерство. Інша справа, що фактично нічого не змінилося за ці 2 роки, і ті мої аналітичні довідки так і залишилися без практичного застосування, на жаль. Із того, що ви бачили за кордоном, яка із моделей навчання вам є найбільш, скажімо, цікавою, і ще яка може бути найбільш застосована в Україні? На наших теренах. Я проти того, щоб ми щось мавпували. Чи фінську, чи японську, чи сінгапурську. Я за те, щоб ми вибудовували українську систему освіти, запозичуючи ті родзинки, які є всюди. На жаль, ми часто робимо, ну, якщо взяти ідею індивідуалізації з фінської системи освіти, а кількість учнів, як у китайській, то гібрид слона і носорога, воно ж не працює. Всюди є цікаві ідеї. Якщо, наприклад, в Японії мене дуже вразила фраза, я там 5 тижнів мав можливість навчатися, в їхньому Міністерстві освіти і технологій взяв брошурку і читаю, головне призначення японської школи – підсилювати в дитини смак до життя. Ну, молодці ж. Чудово. Хто ж проти буде в Україні, щоб наша школа підсилювала смак до життя і створювала можливості для зростання всіх і кожного? Звичайно, це треба. Але як зробити це в Україні? Треба нам думати, тому що в нас інша, скажімо так, ментальність, інші фінансові можливості, ніж в Японії. Тому давайте не зациклюватись на якихось системах освіти. Всюди є свої проблеми і всюди є ті речі, які можна брати на озброєння. Я проти того, щоб десь зверху хтось говорив Тетяні Петрівні, як вона має проводити урок в 1-му А-класі. Треба створити можливості для Тетяни Петрівни, щоб вона професійно зростала, щоб вона була матеріально забезпечена, впевнена в собі, щоб вона мала свободу педагогічної думки і дії. І Тетяна Петрівна сама краще за агентів змін там наверху знайде і реалізує, і збудує, і давно вже збудувала, якщо це продвинута Тетяна Петрівна, ту нову українську школу. Я просто згадую, як вчителька гімназії, де я багато років був директором, як тільки з'явився проєкт, ну, що говорю, Віктор, так ми ж це робили ще 20 років тому, що вони нам розказують? Це ми їм можемо ще розказати. Ми ту школу давно збудували. Тому тут реформувати освіту можна тільки знизу, піднімаючи вчителя, а не зацьковуючи його з усіх боків. Я вам дякую за думки, озвучені вами в нашій програмі сьогодні, і за можливість спілкуватися. Сподіваюся, що і далі не будете відмовляти. Наші глядачі будуть дізнаватись більше завдяки вам в тому числі. Дякую.